Как тут гарно! Ласкаво просимо, нам карнавал! Карнавал? А тут цікаво! Я теж хочу навчитися так танцювати! Давайте знайомитись! Я Сніговик Айсик. Ой, щось у мене голова запаморочилася. Здається, у нього жар. Та він просто перегрівся на сонці. На сонці? Як на сонці? Сьогодні у нас плюс 30. Це ж гаряча південна країна. Південна країна? Не може бути. Я ж мандрую на північ. У мене ж навігатор. Несправний твій навігатор, Айсик. Що ж мені робити? Як же болить голова? Пригощайся, друже. Це наше екзотичне морозиво Міо Ріо. Ой, смачно я! Справді полегшало! Дякую, друзі! Ой, кого я бачу? Айсику! Айся, Айся! А, це ви, пані Скарле? Ти ще змарнів, друже? Неначе схуд? Айся марнісімо! От лихо! Невже я почав танути? Ой-о! У тебе, бачу, неприємності? Заблукав? Як бачите, навігатор несподівано вийшов з ладу. Яка прикрість! Але не забувай, я твій вірний друг. Я підкажу тобі дорогу. Отже, Айсику, тобі потрібно весь час іти ліворуч, нікуди не звертаючи. Північ – он там. Північо! Тяма! Тяма! Ліворуч? А мені здається, ліворуч – захід, а північ – оно. От іще! Якісь дітиська мене будуть повчати! Мене відомо вчену Скарлет! У мене, між іншим, дві вищі освіти. В школі треба було географію вчити, а не тільки танцями займатися. Танця, танця. Чи танто, писанто, рахуванто, макулатура. Тринтабила, пакіна, паніколата, тумбера, уна, папая. Папая? Майне папая, майне папая! Але ж... Досить. Вам ще треба уроки вчити. Отож, Айсику, тобі ліворуч. І не барися, моє сонечко. Сонечко, знову це слово. Так, треба поспішати. Прощавайте, пані Скарлет.